журналісти «АЛЛАТРА ТЕБЕ Львів» побували у Трускавці на 30-му міжнародному пісенному фестивалі «Доля». У радісній, дружній, музичній атмосфері свята щиро поспілкувалися з ведучою фестивалю, заслуженою артисткою України Оленою Хижною. Вітаємо вас, команда «АЛЛАТРА ТЕБЕ Львів». Я вас теж вітаю, мені дуже приємно. Звати мене Олена Хижна. Я заслужена артистка України, працюю в Київському національному молодому театрі. От, і вже декілька років співпрацюю з Мар'яном Іллічем Гаденко, і він запросив мене і взяти участь у фестивалі, і, ну, і бути ведучою на цього заходу, тобто цього фестивалю. І я, ви знаєте, з щирим серцем просто от відкрилася і поїхала, я кажу, я хочу сюди, хочу. І дуже рада, що я потрапила, тому що вчора, коли покладали вінок до пам'ятника Івану Франко, і на день народження, до речі, 165 років, по-моєму, було, так? От, плели вінок, покладали, читали вірші, танцювали, співали, то тут люди йшли, і вони знімали це дійство на телефони. І дехто питав, а що це таке відбувається? Тобто людям це цікаво. Ну, а ви ж знаєте, творчі люди, а артисти, вони ж працюють для кого? Для людей. Тому от і ми тут. А скажіть, будь ласка, наскільки важливо такі фестивалі організовувати? І чим це корисно для суспільства, для усіх людей? Ну, по-перше, важливий він від того, що це популяризація саме української пісні. А саме цей фестиваль «Доля», він популяризує отаку пісню українську, справжню українську пісню. І навіть нові піснотворці, які поприїжджали сюди, вони пишуть саме в цих традиціях української пісні. Ось ви відома медійна людина, так? І несете певний меседж через свою діяльність. Наскільки важливо бути відповідальним за це? Ну, я думаю, що це дуже відповідально, тому що, ну, от у мене в Ютубі є своя сторінка, і я там викладаю всі там свої здобутки творчі. Там у мене і вистави викладені, і вірші я читаю, і пісні ті, що виконую на сцені, теж там викладаю. Я думаю, що це певна місія, якщо ти вже людина, яку знають, і на яку дивляться, то ти маєш бути на якомусь високому рівні, не опускатися нижче, ну, як кажуть зараз модно, плінтуса. Треба відповідати тому рівню, на який люди розраховують, що мають тебе бачити. Але це не говорить про те, що ти маєш бути з короною на голові, вести себе якось так, як королева. Я цього не люблю. Я цього не люблю. Я вважаю, що людина має бути в першу чергу щирою, відвертою, ставитися до всіх так, як вона б хотіла, щоб ставилися до неї. І якщо б ми всі так робили, то, мабуть, світ би був кращим. Скажіть, а якими цінностями повинна керуватися кожна людина, загалом суспільство, щоб, власне, бути кращим суспільством, щирим, відкритим суспільством і мирним суспільством? Ви знаєте, я думаю, що це в першу чергу чесність має бути. Чесна розмова, відверта. Знаєте, інколи люди просто, ну, багато брешуть або не договорюють. І я думаю, що в цьому проблема, тому що ми не можемо домовитися, не тому, що ми не можемо домовитися, що в нас розуму немає, а ми не можемо домовитися, тому що ми просто не розмовляємо. Ми не спілкування. Так, ми не спілкуємося один з одним, не спілкуємося на вищому рівні, тому і не можемо досягти, ну, певних домовлень.
А на вашу думку, що ми кожен можемо зробити для того, щоб, власне, змінити оце, що в нас відбувається на сьогоднішній день? Ми спостерігаємо, яке суспільство, наскільки йде певний негативний вплив і від телебачення, і від ЗМІ. Ми бачимо, що війни відбуваються. Наскільки важливо нам і що ми можемо змінити для того, щоб суспільство наше стало краще? Ну, мені здається, що в першу чергу все залежить від кожного з нас. Якщо кожен буде працювати над собою, розумієте, тут дуже важливо і багато читати, не забувати про поезію, не тільки газети і новини слухати, от, а все ж таки тягнутися чогось високого. І якщо людина буде розвивати сама себе і вона доходить до певного рівня, то це міняє суспільство. Кожен з нас міняє суспільство. Ми про це забуваємо. Ми говоримо, наша хата з краю, нічого не знаю, хай це зробить хтось інше, а я тут собі потихеньку. Але так не може бути. Мені здається, що проблема нашого суспільства в тому, що ми дуже довго, ми такі терплячі. Ми в собі тримаємо. А тоді, коли вже отут, тоді вже пішло, іде прорив. Але ну, так не мусить бути. Так не мусить бути. Все ж таки мені здається, що треба раніше реагувати на якісь речі. Іти на розмову, іти на те, щоб з'ясовувати, що вас хвилює, і тоді вирішиться питання, те, про яке ви говорите. Наскільки важливо робити популярним таку рису, як людяність? Я думаю, що це дуже важливо. Тому що людяність, ну, це те, що відрізняє людину від... Я не хочу говорити тварин, тому що тварини інколи вони кращі, ніж люди. Угу. От. Але все ж таки людяність, ну, на першому місці має бути. Людяність, розум, чесність. Ну, такі от риси характеру для мене дуже важливі. Ми інформуємо про такий проект, як благотворче суспільство. Можливо, ви чули про такий проект? Благотворче суспільство. Ну, благодійність знаю, благотворче суспільство не дуже, не буду брехатися. Ну, я вам коротко розповім про цей проект. Це, власне, люди, які відчули, що потрібно щось міняти в цьому суспільстві, вони об'єдналися і як волонтери створили такий міжнародний громадський рух «АЛЛАТРА». І загалом наше телебачення «АЛЛАТРА ТБ» – це є волонтерське телебачення. Це люди у вільний від роботи час приділили увагу суспільному життю. І вони вийшли на вулиці і спілкувалися з людьми. І також проводили інтерв'ю, різні соцопитування. І по всьому світу люди відповідали на одне запитання – «Якому суспільстві ви хочете жити?» І виходячи з цих відповідей, ми зрозуміли, і люди сформували власне суспільство, благотворче суспільство. Це вільне суспільство, це де суспільство, в якому цінна кожна людина і цінне її життя. Це суспільство, де людина захищена, де почувається у безпеці. Це людина, якій доступні медицина, освіта, які якісні в цьому суспільству. Благотворче суспільство – це є альтернатива споживацькому формату суспільству. Ми, власне, інформуємо про такий проект, і є дуже багато інформації на «АЛЛАТРА ЮНАЙТС», де можна зайти на цей сайт. І також ми також з вами обміняємось контактами, поділимося цією інформацією. От скажіть, в якому би ви хотіли жити в суспільстві, щоб почуватися комфортно, комфортно вашій сім'ї, ближнім, друзям? Ну, звичайно, все те, що ви перерахували, звичайно, я б хотіла там жити. Щоб було вільне суспільство, щоб була захищеність кожної людини. Маю на увазі і медицину, і освіту, тому що те, що зараз відбувається, мене це вражає до глибини душі. Поламали, на жаль, систему оздоровлення і освіти. А те, що нове пропонується, воно не туди. Ну, це не той напрямок. Це моя думка. Можливо, хтось інакше думає. Але я просто пам'ятаю, як було колись.
Я можу порівняти з тим, що було, і тому я розумію, як треба. Звичайно, б хотілося, щоб знайшлися люди, які б нас привели до того, як повинно бути. На жаль, на сьогоднішній день я лідерів таких не бачу. Або не вистачає освіти, або розуму, або бажання збагатити себе, а не думати про людей, які живуть в країні. Не знаю, чим вони опікуються. Ну, мені дуже шкода. Власне, ми хочемо поділитися, що благотворче суспільство, цей проект ініціювали самі люди. Не один лідер, так, а от, власне, люди. Люди вже втомилися. Люди втомилися жити так, як вони живуть. Вони хочуть щось змінити. Це прекрасно, що є люди, є гурт певний, який вже бажає кудись рухатися. Можливо, саме з такого невеликого гурту піде об'єднання людей, і може вони прийдуть до того, що це буде великий гурт, до якого приєднається вся країна. Дай Боже, щоб так воно було. Ну, власне, доповню, що благотворчий проект «Благотворче суспільство» – це вже мільйони людей приєдналися, і «АЛЛАТРА ТБ» існує по всьому світу, близько 180 країн. Це вже транслюються різні інтерв'ю, вже проводимо міжнародні конференції на тему клімату. От, нещодавно, 24 липня… Це така тема важлива, це просто, які ви молодці. Власне, теж коротко розповім, що 24 липня прийшла така міжнародна онлайн-конференція, яка транслювалася на тисячі платформах, і синхронний переклад був на 72 мови. І сурдоперекладом також. Тобто це все ініційовано людьми, і на конференції розкривалася якраз тема клімату, тема біженців, тема штучного інтелекту. І ми зараз готуємося до 4 грудня, де 4 грудня буде наступна така міжнародна конференція «Глобальна криза. Час правди». І, власне, це буде тема клімату, безпосередньо клімату, те, що відбувається на сьогоднішній день. Я вам так скажу, тема клімату мене дуже хвилює, тому що ми то живемо на землі, в якій би ми країні не жили, але все ж таки земля то одна. І те, що нам здається, що десь там тануть сніги, а нас це не стосується, так це неправда. Кожного стосується. Кожне те, що відбувається на землі. Я переживаю за своїх дітей, за майбутніх онуків, які у мене будуть. І я переживаю, а де ж вони будуть жити? А чи витримає то все земля, ті наші всі кроки, які ми наробили тут за своє власне існування? Тобто ця тема мене дуже хвилює. Тема біженців мене теж хвилює, тому що колись я над нею працювала в виставі. У нас була в театрі вистава, яка мала назву «Жінки та війна». І написав цю виставу, цю п'єсу арабський драматург. І я грала арабку, яка історію арабки. Дуже цікаво, да, була дуже цікава вистава. Я грала арабку, яка тікала до Німеччини. Нас було троє, ну, за цією п'єсою. І як в кожної склалася доля. І ми, режисер теж був араб. І це зовсім був такий у нас досвід, для мене був перший, тому що ми то працюємо за системою Станіславського, а вони то за зовсім іншою системою. І на кожній репетиції від нас вимагали такої викладки 100%. А арабки, вони ж емоційні жінки, це ж не Європа. І ми там і кричали, і плакали. У нас все було на кожній репетиції. Ми були виснажені після кожної, як після прем'єри. От. Але перечитали настільки багато матеріалу з цього питання, що це питання мене теж дуже хвилює. От. І третя тема, ви кажете, штучний інтелект. Ну, я так думаю, що те, до чого ми наближаємося,
Це теж страшно. Ну, власне, в цій конференції є дуже багато дослідів, самі науковці представляли факти про те, що клімат – це циклічність, що він те, що ми доповнилися своїм втручанням в природу, так? Але це ще є циклічний момент. Теж розкриває те, що нас очікують, оці катаклізми, які відбуваються, це все поступово, воно все руйнує. І дуже важливо об'єднуватися людям, щоб вижити в цих умовах катаклізму. Ось, і теж розказують про те, що штучний інтелект нам допоможе в цьому вижити. Але якщо ми поміняємо своє ставлення до життя і один до одного, тобто, власне, проєкт «Благотворче суспільство» – це той момент, де ми зможемо вижити в тих умовах як люди, а не залишаючи в споживацькому форматі, де ми ставимося один до одного, як звірі, як тварини. Знаєте, я вам так зараз багато всього розповідаю. Не так давно я озвучувала мультик «Сімейка Мітчелів». Це американський мультик, от українською мовою ми озвучували в Києві на студії звукозапису. Якщо ви згадаєте оце «Пал», та, яка всіми телефон такий, то це я. Та, яка керувала, що ви посадіть всіх цих людей і відправимо їх до космосу, це все я. І от саме цікава та тема, ну, знаєте, як казали раніше, що все, що може придумати мозок людини, це все може відбутися насправді. Питання того, що ми погано одне до одного ставимося, ви ж пам'ятаєте, від чого там все почалося? Я тобі Wi-Fi зробила, а ти мені не подякував? Тобто навіть машини, вони теж хочуть, щоб ми їм дякували. Все, що існує на землі, хоче, щоб ми йому дякували. Ми не можемо, ми не вміємо дякувати. Ну, я не кажу про всіх, але ну, багато хто з нас. Ми забули про це. Ми забули про це. Знаєте, як старі люди кажуть? Ви просите в Бога, просите, а коли ж ви скажете йому «Дякую, Боже, що ти мені допоміг?» Треба пам'ятати, що ми маємо не тільки просити, але й говорити «Дякую». Тому і ця тема мене дуже хвилює. Бачите, що ви не кажете, мене все хвилює. Це дуже приємно, і ми з радістю поділимося з вами цією інформацією стосовно конференції 24 липня. І з радістю вас запрошуємо на перегляд конференції 4 грудня. Це буде дуже така, знаєте, вже відверта конференція, щоб достукатися до людей, щоб люди зрозуміли, що нам потрібно об'єднатися, щоб вижити. Що, направду, серйозні речі нас очікують. Я вам, знаєте, що хочу сказати ще? Що людина не завжди сприймає те, що їй пропонується. Знаєте, кажуть, дивиться і не бачить, слухає, не чує. Так от, для того, щоб люди почули те, що ви їм говорите, вони мають бути готовими для цього. Тоді вони вас почують. Ну, от у нас з вами сьогодні відверта розмова. Ви бачите, що я вас розумію, значить, я готова це чути. І, власне, ми спілкуємося з кожною людиною. Дуже важливо думка кожної людини і розуміння тієї ситуації, яка відбувається навколо нас. Я вважаю, щоб ви побільше людей зустрічали готових до сприймання інформації і відкритих, щирих, щоб ви робили свою справу, а люди йшли вам на зустріч. З Божою поміччю, звичайно. А що ви побажаєте глядачам «АЛЛАТРА ТБ» і усім людям на планеті Земля? Люди добрі, я можу побажати тільки здоров'я, добра, миру і щастя. Все інше, все можна додати, придбати, заробити, але здоров'я найцінніше, любов одне до одного, найцінніше, сім'я, щоб була в злагоді, в добрі, найцінніше, мир, добро і злагода.